Христі. Ось і дійшов до завершення цей особливий період в житті християн. Період, де ми роздумували над своїм життям, над своїми вчинками, де ми роздумували над певними моментами зі свого життя, де ми готували своє серце до цього великого і світлого свята – Воскресіння Христового, Пасхи, Великодня. Свято Воскресіння Христове, яке Господь сподоблює святкувати нас знову, є святом надзвичайної радості та любові Бога до нас, людей. Свято перемоги добра над злом, святом перемоги світла над темрявою, того великого світла, яке освітлює і деколи до кінця нами незбагненного і незрозумілого. Свято перемоги життя над смертю. Бо як співаємо у воскресному тропарі, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Свято Воскресіння Христового є не тільки певним якимось емоційним виявом, але це свято, яке походить із глибини нашої віри, віри у Воскресіння. Святкуючи свято Воскресіння Христового, ми згадуємо не тільки певний історичний факт чи момент, але це свято, яке покликає нас до дії. Сьогодні кожен із нас покликаний до милосердя. До милосердя тих, кому сьогодні є важко. Щоби ми якнайщиріше могли ділитися цією пасхальною радістю тими, хто поруч із нами. Вже вдруге ми святкуємо свято Воскресіння в умовах пандемії коронавірусу. Напевно, сьогодні немає жодної української родини, кого б не торкнулася ця хвороба. Сьогодні молимося, щоби Воскреслий Христос в особливий спосіб заопікувався нашими медиками, лікарями та усім медичним персоналом, які будуть святкувати свято Воскресіння Христового не у своїх домівках, а у лікарнях та шпиталях, рятуючи життя інших. Сьогодні молимося, щоби Воскреслий Господь торкнувся тих, хто сьогодні хворіє, щоби вони в швидкому часі могли повернутися до своїх домівок, до своїх рідних та близьких. Святкуючи свято Воскресіння Христового, ми не вправі також забути і наших воїнів-захисників, які разом з священниками-капеланами будуть святкувати це світле свято Воскресіння Христового в окопах Донбасу та Луганщини. Хто, як вони, сьогодні найбільше розуміють значення цього слова «мир»? Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і нехай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його, співаємо у піснеспівах Воскресіння Христового. Молимося сьогодні, щоби такі слова, як війна, молимося сьогодні, щоби звуки зброї більше не лунали на сході України, щоби ми могли в єдності Сходу та Заходу, Півноча та Півдня святкувати це світле свято Воскресіння Христове. Зичу кожному із вас цієї щирої пасхальної радості. Нехай це свято Воскресіння Христове торкнеться кожну українську родину, кожне українське серце, щоби ми із щирістю, з любов'ю досвідчили його у своєму житті. Віри, надії та любові. Зі світлим святом Воскресіння Христового. Христос воскрес! Воістину!